Втомлені сонцем донеччанам дошкуляє 35-градусна спека. В регіоні оголосили найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. Хвойні ліси для відвідування закриті. І то лише початок, кажуть синоптики. Скільки пектиме, дізнавалася Анастасія Певна. Донецьк потерпає від спеки. На термометрі 35 градусів з плюсом. Центральні вулиці міста спорожніли. Люди ховаються вдома. Африка, мабуть. Більше ніж в сравні. За 30 навіть. Тому чувствується. Полегше платі і, опять-таки, сидіти більше в тіньке і піти більше води. Ті, хто наважується вийти на двір, рятуються у фонтанах. В кам'яних джунглях міста це чи не єдиний ковток свіжості. Дмитро плигає у воду, не вагаючись. Сьогодні дуже жарко. Я навіть не чекав, я думав, буде холодніше, а я вийшов і просто свіжу. Я навіть повторю, мабуть, зараз. Через спеку на Донбасі оголосили найвищий рівень пожежної небезпеки. До хвойного лісу зась рятувальники на поготові. Якщо в день порядка 30-40 пожежі в області, то в особо жаркі, скажімо так, дні ця цифра може достигати 140-150 пожежі в сутки. У зоні пильної уваги пожежників переважно сільська місцевість. Найнебезпечніша ситуація – на півдні Донеччини. У найближчі тижні погода нічого доброго регіонові не віщує. Поки нам об'явили гідрометцентр, що з 13 по 16 п'ятий клас пожежної опасності. Що буде далі, ніхто не знає. Но все равно обещают повышение температуры до 40 градусов, и это чревато возникновение пожара. Даже от битого стекла может возникнуть пожар. Спека, а з нею пожежі, нині, окрім Донбасу, охопили Черкаську, Одеську, Миколаївську області та Крим. А ось на заході України і в Карпатах – дощі. Там уже відчувається осіння прохолода. Анастасія Певна, Микола Добрянський, Сабитія, Донецька область.